На першому діловому новини у студії працює Владислав Мороз. Мої вітання. Українських моряків у Москві збирається відвідати уповноважений Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Омбудсмен повідомила у бранців Лефортовського СІЗО. Побували представники Московської громадської спостережної комісії. Запевнили, умови тримання прийнятні. Українці сидять в одиночних камерах 2 на півтора метра. І ще троє моряків проходять лікування у матроській Тішині. Нагадаю, 25 листопада російський прикордонний корабель протаранив український буксир в Азовському морі. Згодом росіяни обстріляли наші катери. А вже після атаки захопили три українських судна та взяли в полон 24 моряків. Їх спершу доправили до Сімферополя, а потім перевезли у Москву. Після цього у десятьох областях України оголосили воєнний стан. Європейський суд з прав людини зобов'язав Росію надати інформацію щодо причин захоплення 24 українських моряків. До цього його закликав президент України Петро Порошенко. Окрім того, Керманич звернувся до інших міжнародних організацій, просить продовжити спільну роботу для звільнення українських бранців Кремля. Ми сподіваємося, що це відбудеться і беззаконня, яке коїться по відношенню до наших моряків нарешті. Буде припинено зараз. Я, як президент уповноважений справ людини Людмила Дінісова, Верховна Рада, яка прийняла відповідну резолюцію, уряд України докладає всіх можливих зусиль, об'єднавши весь світ навколо цього, для того, щоб визволити українських військовополонених. У навчальних центрах ЗСУ розпочали збори оперативного резерву першої черги. Вони триватимуть до трьох тижнів. Передбачається проведення бригадних тактичних навчань на полігонах у Херсонській і Запорізькій областях. Також у навчальних центрах вжито додаткових заходів щодо створення відповідних побутових умов для розміщення військових і забезпечення їхньої якісної підготовки. У справі про обвал спортзалу у Вишневому, що під Києвом з'явилися перші затримані. Це директор фірми-підрядника, виконроб та підприємець, який здійснював технагляд. Усі вони в СІЗО, кримінальне провадження відкрито за двома статтями, порушення правил використання промислової продукції та зловживання службовим становищем. Нагадаю, дах у спортзалі обвалився у суботу. Тренер почула, як тріщать конструкції та буквально за хвилину вивела дітей із приміщення. Тому ніхто не постраждав. Через воєнний стан болгарська авіакомпанія Болгарія Ейр скасувала премі-рейси Одеса Софія до 16 грудня. Польоти призупинили за рекомендацією Міністерства закордонних справ Болгарії. У перевізника заявили, відновлення польотів залежатиме від нормалізації ситуації в Україні. Бізнес-клімат в Україні дослідять Європейський банк реконструкції та розвитку, Європейський інвестиційний банк і група світового банку. Їхня анкета охоплює теми продуктивності, впровадження технологій та інновацій, конкуренції, кваліфікації працівників, доступу до фінансових послуг впливу державного регулювання. Дослідження проведуть у приватних компаніях сектору виробництва та послуг. На основі зібраної інформації проаналізують можливості та перешкоди для розвитку цих підприємств. В Україні збір даних розпочнеться серед випадково відібраних компаній уже цього місяця і триватиме до травня. Наступного року держава перевірятиме ринок продовольства без попереджень. Про це повідомляє Держслужба із питань безпеки, продуктів харчування і захисту прав споживачів. Кажуть, лише так можна досягти ефекту. Зміни не торкнуться лише аудиту та інших випадків, коли попередження необхідне за законом. Про них, як і раніше, служба повідомлятиме щонайменше за три дні. Примирення США та Китаю, пошук нових партнерів і політична напруга. У буенос айресі завершився саміт G20 – одне із головних досягнень примирення США та Китаю. Країни пішли на взаємні поступки та домовились не піднімати імпортні мита. Глава британського уряду Тереза Мей провела низку зустрічей, зокрема із колегами із Канади та Японії, каже за кілька місяців до Брекзиту важливо знайти нових торговельних союзників. Зустрічі Трампа із Путіним, на яку чекав увесь світ, не відбулося. Американець відмовив кремлівському голові через полон українських моряків. На цьому саміті я мала можливість ще раз обговорити з нашими союзниками угоди, які Лондон воліє укласти після виходу з Євросоюзу. Гадаю, вони підуть на користь глобальній економіці. Жовті жилети вимагають відставки уряду у Франції. Тисячі учасників протестів проти дорогого бензину наполягають на звільненні прем'єр-міністра. Замість нього на посаді хочуть бачити екс голову генштабу збройних сил П'єра де Вільє. Торік він пішов у відставку через рішення президента скоротити військовий бюджет. Нагадаю, паливні протести у Франції тривають уже три тижні поспіль. Люди обурені цінами на бензин, які від початку року зросли на чверть. У сутичках із поліцією поранень зазнали більше ста людей, понад 400 – арештовані. У президента пропонують сісти за із мітингарями за стіл переговорів, але зменшувати тарифи на пальне поки що не збираються. У сполучених штатах прощаються із Джорджем Бушем старшим. Кілька днів труна з його тілом стоятиме у будівлі капітолію, де нині приспущені державні прапори. 41-й президент Джордж Герберг Волкер Буш очолював Білий Дім із 89-го по 93-й роки. За його каденції завершилася холодна війна та розпався радянський союз. А міжнародна коаліція під проводом США розбила іракську армію у Кувейті. Бушів називають президентською династією. Його старший син Джордж Буш молодший, став 43 м президентом США. А молодший Джеб – відомий як губернатор Флориди. 6 грудня президента поховають у Техасі поруч із дружиною Барбарою. У цей день у Сполучених Штатах оголосять шалобу. Джордж Буш, передусім, був чудовим сім'янином. Кілька разів, що я зустрічався з ним особисто, він казав, що дуже любить свою родину та пишається нею. Нам усім дуже його бракуватиме. Після звістки про смерть Джорджа Буша гадаю, важко на душі в кожного американця. Він любив своїх рідних роботу і понад усе батьківщину. Президент поклав життя на служіння Сполученим Штатам. Китай потерпає від густого смогу. Попередження про небезпеку оголосили у майже восьми десятках великих міст. У деяких видимість обмежена до півсотні метрів, а концентрація шкідливих речовин в атмосфері удвічі перевищує норму. Найгірше на півночі та сході країни тут запровадили помаранчевий передостанній рівень небезпеки. Рух транспорту ускладнений, а подекуди повністю припинений. Аеропорти працюють із перебоями через смог скасовують рейси. Узимку це типове для Китаю явище, адже, попри розвиток технологій, чимало людей усе ще опалюють оселі дровами. На цьому наразі все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.net.ua та на нашому youtube каналі Залишайтеся із першим діловим.